Незаконно вирубували та крали. На Вінниччині поліцейські викрили чергову злочинну групу чорних лісорубів. Зловмисники організували схему вирубки та збуту деревини. До злочину причетні посадові особи. Вони підробляли документи та збували лісопродукцію підприємцям за зниженою вартістю. Суму збитків, завданих державі, правоохоронці ще не порахували. Однак на фігурантів справи вже відкрили кримінальне провадження, за яке загрожує покарання до 8 років із позбавленням волі. Викрили злочинну схему посадових осіб одного з лісогосподарських підприємств Вінницької області, які, залучивши фізичних осіб-підприємців, у групі вчинили ряд кримінальних правопорушень шляхом підроблення документів лісосічного фонду. Зловмисників кваліфіковано за статтею 191 частиною 3 Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна шляхом зловживання службовим становищем». За дане кримінальне правопорушення передбачено покарання до 8 років позбавлення волі.